Вечірній Джеральд. Вечірній Джеральд. Вечірній Джеральд. Шоу Вечірній Джеральд. Вечірній Джеральд. Христос воскрес, ля-ля-ля! Викиця, ти дурна маленька. Друзі, то таке шоу, воно називається «Вечірній Джеральд». Тут відбувається Джеральд. Не треба було пити перед ефіром, але то вже сталося, як сталося. То Джеральд. Доброго дня, Тарас. Мене звати Гаврик Тарас, і в нас відбувається... Тебе звати Тарас. В суті, так. У нас тут відбувається зустріч з хорошими людьми. В основному то є відомі, найкращі, найпопулярніші люди цієї країни. І в нас перша програма є дуже знаковою. Ми вирішили запросити людину, яка представляє нашу українську націю. В принципі, дивишся на ту людину і розумієш, яка та Україна має бути в майбутньому. А для того, щоб ми зрозуміли, що то є за людина, у вас просто така важка мова, дуже важка. Багато відмінків, блядь. Рудний, знахідний, давальний, родовий, місцевий. О май гад, дуже важка. Я щось про це карантин і коронавірус. Коротше, я два дні тому був в магазині. І якась стара баба просто зняла маску, щоб кашляти. Коротше, я був в ахуї. Нам піздець. Друзі, давайте разом привітаємо. Я не знаю, як там вітати, чи треба плескати якими частями тіла в себе вдома, але тим не менше прекрасний чоловік Юра з Коломиї. Юра з Коломиї. Вечірній Джеральд. Юрчик маленький, моя маленька кіця. Вечірній Джеральд. Чекай. Ой, Добрий день. добрий день, маленька Юрчика, кіця. слухай, дуже раді тебе бачити. І дуже дивно до тебе звертатися Юра. Ну ти ж реально, скажи чесно, ти ж по паспорту взагалі ні разу не Юра. Ну, мене звати Джуда, якщо правильно. Тебе звати Юда. Але може мене називати Юра. Всі мене називають Юра. Слухай, ну а Юда, це ж типу, ну от Юда ж мало би перекладатися, чи ні? Ні. То там Юдах, і там ще Юда, який, злий, знаєш? Слухай, як сталася та фігня, що ти став популярним? Ти, до речі, можеш зняти маску, то нічого не допоможе тобі, Розкажи, як відбулася та тема з твоєю популярністю? Коли в той момент настав? Якщо чесно, це просто неочікувано, чесно. Мені стало нудно вдома. Тобі стало зле, коли ти приїхав в Україну, так? Ну, і стало нудно вдома, хотів робити питання-відповідь. І так вийшло. Поширили мої історії і так сталося. Так вийде, коли ми з тобою сьогодні в готелі будемо ночуватися. Киця, ну що ти дурний якийсь? Слухай, але купа людей реально цікавляться, звідки ти є. Тому що якщо подивитися твої відоси, то в одних ти кажеш, що ти з Китаю приїхав, в других ти кажеш, що ти приїхав з Америки, в третіх там ще якась історія. Брехло дурне, диви на нього. Звідки ти є, чувак? Я з Детройт, Мічиган. Але я багато разів був в Коломиї, тому я говорю, що я з Коломиї. Тобто ти взагалі не живеш в Коломиї? Ні, взагалі не живу. Це ти піздун. Ні, це просто сарказм, знаєш? Окей, а де ти живеш реально? В Франківську живу. Ти з Франківська? Так. Слухай, а що робиш там в Франківську? Вчуся, я ще баскетбол їбашу. Ти ж казав, що ти не матюкаєшся, чувак. А язик, витягнув язик. Ні. Кукуріку, чик-чик. То ти навчаєшся? Ну. Що, на кого навчаєшся? Медицина, я на лікуванні справа. А ти різати нас будеш? Чи американських чуваків? Ні, в Америці, по-любому. Тобто не прикол тут залишатися? Та зарплата хуйня у вас. Просто для лікарів це дуже погано. Ні, чесно, лікарів, які рятує люди, так мало зарплати, то це просто... А тобі наш так багато грошей? Так, всім треба багато грошей, не тільки я. Слухай, а ти не розглядав варіанту? Ти зараз стаєш популярний, в тебе скільки там вже підписників є? Я хуй знаю. Там 100... Я навіть не це дивлюся. Чувак, помось, нам всім пізда. Я не знаю. Що це? Буде коронавірус.
Слухай, ти ким ти хочеш лікарем стати? Ти хочеш якимось, може, Або пластичний хірург? педіатром, Щось або там? пластичним хірургом. Я не Хочеш знаю. А ти цицьки що хочеш? не вибирати? Ні, я поки на сімейна медицина. Типу, Ага, то якийсь там курс другий, третій, Ні, так? ні, це типу по спеціаліст. Я маю вибирати після. Слухай, чи ти навчання. хочеш пластичним хірургом стати? Цицьки хоче дивитися, правда? Ні, це не за те, що та. на ті цицьки хочу дивитися. Я хочу, щоб типу, якась дівчина стала веселіше, знаєш. В смислі веселіше? Ну, якщо в неї гарні цицьки або гарні сраки, то можливо їй краще буде. Тобто ти зараз, ну чекай, ти зараз в екран кажеш, типу, якщо човіха зараз якась сидить перед екраном, а в неї, ну, якби, нуль, Ну, то вона ніби сумна має бути? ні, я не по-твоєму? кажу, що вона сумна. Я хочу, щоб вона, типу, відчувала краще, знаєш, не так. Ну, можливо, вона хоче виглядати як Кім Кардашіан, або, не знаю, Ти Нікі. думаєш, що всі мають виглядати як Кім Кардашян? Ні, я не кажу, що мають виглядати як Кім Кардашіан. Я кажу, що якщо вона хоче, то я зроблю. Ну, якщо би так до тебе підійшла така от, ну, худесенька, то ні, варіантів нема. Я би зробив, би зараз, ну. Стоп. Що би ти зробив? Ну, сиськи або жопу. Яю. Ти що? Слухай, чувак, ти боїшся такої херні взагалі? Боюся. Да. Боюся. Особливо, ну, якщо в мене би було, наприклад, коронавірус. Солодка така зуб. Ні, я не просто хочу захворіти, знаєш, бо я боюся тут лікарів більше, ніж це хвороба. Знаєш? Та слухай, чувак, в нас насправді хороші лікарі, що ж ти починаєш? Ну, хороші, але. Слухай, дівки худі хуйові. Ні, чувак, чого хуйові? То ні хороші насправді. Лікарі хуйові, чого хуйові? Ні, хороші. Чувак, ну що ж ти? Ти гімно дурне, ти будеш вимахуватись, ми тебе відправимо першим рейсом додому. Слухай, чувак, ну і чим займаєшся в основному, попри ту хуйню, яка відбувається зараз? Я часом нічого не роблю. Сиджу вдома, вчуся, ну, граю на переставці, ну, PlayStation. На переставці, так? Так, і бігаю, займаюся спортом вдома і все. Слухай, а ці от, ти кажеш, що ти з Детройта, та? Так. Там цей от репер Емінем є, та? Так. Емінем. Ти ще скажи, що ти з його дочкою... Так, в університеті ми вчилися разом. Дочкою Емінема, та? Так. Маєш фотографію? Ой, зараз. Чувак, ти в університеті в Україні, ти ж зайняєшся по Ні, я там він- просто. Ти теж там був в університеті? Так, так. мгм. Так? Рік. І що там не пішло? Ні, Ви просто- тебе ні. вигнали? Не вигнали. Дороге було, дуже дороге було. У нас 40 тисяч доларів за рік, щоб вчитися. А Ну, ти щоб такий стати хитрунчик лікарем. маленький, всіх наїбав, та? Та. Слухай, ну прикольно, чувак. Про своїх родичів ти розказуєш, що твій брат якийсь. Як ти, брат єбанат? Чи... Ні, ну, я говорю, що він дебіл, але насправді він не дебіл. Він розумний, але я просто йому так називаю, бо я його брат. Ну, ти розпіарив, по суті, тільки брата, тому що в тебе там є ще. Брат вже популярніший, ніж він. Має інстаграм свій. Да. Ну, а є ще дві сестри, так? Так, дві сестри, так. Розкажи щось про них. Так, вони вчаться в Америці, одна в школі, і ще одна в армії. Так. В армії? Та в армії. Чувіха в армії? Так. Нічого собі. Ну, Прикольно. вона сильна така. А ти би пішов в Вона армію? маленький американський Не. солдатик. Не. Ну, гарна солдатика, так. Ні, але я би не пішов. Чому? Боюся. ти Я, з я, цикун. я чесно, я не цикун можу є когось малий. вбивати, я не можу. Не знаю. Слухай, що будемо робити з твоєю популярністю зараз? Я не знаю. Ну, є якийсь план? Ну, ти ж реально можеш залишитися тут в Україні і займатися вже іншими речами, і нахер тобі треба ті цицьки. Ні, я і хочу сраки бути різати. хорошим лікарем, не блогером. Ну, але тим не менше, по-моєму, що ми переглядали з Джеральдом вчора, то в тебе є якийсь там окремий прям аккаунт, де ти... Вже такий крутий став, вже в тебе там все, реклама, всі діла. Ну, а що робити? Зараз Правильно, навчання правильно. немає, то може займатися блогером, знаєш? То я так і роблю. Понятно. Чувачок, ми маємо... Будь ласка, на місце. Ми маємо для тебе одну забаву. О, Ми до маємо речі, для тебе одну забаву. Окей. Ми хочемо перевірити то, наскільки ти є українцем справжнім. Так, значить, маленька ти киця наша. У нас є тест на знання України і української мови. Ми придумали таке собі і думаємо, та най буде. Так, значить тако. Про що йде мова? Називний, родовий, давальний, знахідний, рудний, місцевий, кличний. Відмінки. Так, варіант Е. Варіант А. Про що йде? блядь. Варіант А, значить. Про що йде мова? А. 7 відмінків. Варіант Б. 7 відтінків.
Варіант В – 7 хуїнків. І варіант Г – 7 хлопців. О, важко. О, дуже важко. Давайте варіант А. 7 відтінків, так? Ні, відмінки. 7 відмінків. Так. Правильний? Я не знаю, то твоя забава, чувак. То в тебе телефон так. Давай будемо вважати, що це неправильна відповідь. Добре, давай так от. Хто являється автором наступних рядків? Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Віктор Розовий, варіант А. Б. Ліна Костенко. Варіант В. Тарас Шевченко. І варіант Г. Джеральд Естрада. Я можу до кого дзвонити? Ти можеш знати, до речі, в тебе є телефон? Нема рахунку на телефон. Та забігли. Так. Давайте. Варіант А. Віктор Розовий, варіант Б. Ліна Костенко, варіант В. Ой, Г, блядь. Тарас Шевченко і варіант Г. Джеральд Естрада. Мій улюблений письменник Тарас Шевченко. Давайте. Ой, ти киця така розумна. Так, Страшне. Файно відповідаєш. Яке справжнє ім'я Лесі Українки? Лариса Косач? Косач? Косач. Лариса Косач. Марко Вовчок. Варіант В. Семен Петлюра. І варіант Г. Петрен Семлюра. Перший варіант. Перший варіант. Лариса Косач, так? Лариса Кошер, так. Така Так. красунечка, так. Добре, люкс. Так, значить тако. Яке місто є обласним центром Волинської області? Володимир Волинський. Б. Волинський. В. Володимирович. І Г. Місто Луцьк. Ще раз, будь ласка. Яке місто є обласним центром Волинської області? Володимир Волинський. Уважно слухай, я, блядь, перечитувати не буду. Б. Волинський. В. Володимирович. І місто Г. Ой, варіант Г. Луцьк. Місто Г. Варіант Г. Г. Луцьк. Місто Луцьк. Слухай, Місто звідки ти знаєш? Що? Я- Ти такий Що тут твориться? Ти вже крутий такий, так? Що тут твориться? Ти Так. вже такий крутий, всі Ну, міста знаєш так. України. Ладно, хер з ним. Так, що означає вислів накивати п'ятами? Готовий? Давай, Варіант давай. А. Дати піздюлей. Варіант Б. Сходити на педикюр. Йо-майо! Сходити на педикюр. Варіант В. Втікати. Та я хочу втікати зараз. І варіант Г. Вклонитися до ніг. Що означає вислів накивати п'ятами? Слухай. Дати піздюлей. Б. Сходити на педикюр. В. Втікати. Г. Вклонитися до ніг. Втікати. Правильно. Це правильна відповідь. Ти молодець. Дякую. Дякую. Варіант. О, то останнє ці от. Продовжіть пісню «Гей, наливайте». Гей, наливайте. Так, варіант А. Гей, наливайте повні чари. Варіант Б. Гей, наливайте, штани спускайте. Варіант В. Гей, наливайте, гей. І варіант Г. Гей, наливайте, а в рів не ригайте. Перший варіант. Гей, наливайте повні чари, так? Так. Молодець, ти провалив всі питання. Дякую. Слава Україні! Героям слава. Я теж? Ви що? А що ти такий крутий думав, так? Та й мені не треба. Чувак, Давай, перед киця. ноги. То є нормально, Так наша тепленька тема. водичка, Перед ну ноги, будь ласка. давай, що ти ці от? Йо-май. Що тут твориться? Ту тему, до речі, ми вирішили зробити спеціально, щоб перевірити, чи в чувака білі п'ятки. Та в мене ноги завеликі. І тут в нас є питання від жіночої частини нашої програми. Чувак, чи тільки ноги? О, То вітамінка, щоб тобі Воно там вітаміни шипить були. зараз. Зараз як бабахне трошки. Слухай, чувак, реально хотілося поговорити трошки з тобою про расизм, тому що мені здається, та вся херня, яка відбувається навколо тебе, ну, типа там, от чувак популярний, подивись. Ну ти думаєш, якщо би просто там, я не знаю, якийсь білий чувак, якщо б просто якийсь білий чувак виставив в інтернеті оту тему, що типу, боже, бабка там кашлянула, ще щось, стільки би репостили?
Ні, якби, наприклад, він поставив на якісь сторіс, то би не так поширили, знаєш, бо за те, що я темношкірий, трохи базарую українською, тому поширили мене. Слухай, а як взагалі тобі в Україні? Я пам'ятаю, що колись дивився, то ж ти на відосі з Івано-Франківська, де до тебе човіха підходить? Так. А що вона там говорила тобі? Hello, I see you wanna me. You my ass and the tits and bobs. Ти що, якась йобанута чи що? Ой. Коротше, вона казала, що я на неї сексуально дивлюся, типу, на сіськи і на жопи. Я взагалі на неї не дивився. Вона підходила до мене і каже, I see you want me, коротше, ти мене хочеш. І хочеш мене... А ти її не хотів, бо вона була худа? Ні. Ти казав до неї, ти що, йобнута, так? Ну, я так і казав, бо були проблеми, коли якийсь пацан казав, що я на їх жінку подивився. Ти її піздила потім. Ні, я його не чупав. Слухай, ну знаєш, я був в Штатах колись і... Так, ти був в Штатах. Я був в Штатах і білому чуваку, це через ті всі стрьомні стереотипи. Страшно десь зайти, де там, де темніший трошечки район. Як тобі взагалі в Україні жити? От Україна – це страшна країна для тебе? Ні, не страшна країна. Так. Ні, мені... Ну, в тебе були якісь от там реально проблеми, якісь там розборки, я не знаю, через... Ні, якщо чесно, 6 бомжей на мене напали. Коли починаються розборки, він втікає в гуртожиток. Ні, я тобі відповідаю, 6 бомжей на мене напали. І як? Просто так, що сміття виносив? Чи що? Ні, чувак, просто... Вони, знаєш що? Вони коли до тебе нападали, то вони забігли в тінь, дивляться, нікого нема. І дивляться, все, йдемо додому собі. Не помітили тебе. Це було 8 березня, я провів одну дівчину додому, пішов за продукти, вийшов з магазину, і там бачу, що там 6 бомжей на мене чекали. Ти заходиш туди, бачиш, що 6 бомжів на тебе нападають. Так. І вийшов, і, коротше, вони казали, що там я в кошелок, коротше. Запихав в руку в кишені, і ми починали один до одного піздити. Та чи вони запихали руки тобі в кишені? А в мене така сама хуйня була в Atlantic City, серйозно. У мене була така Atlantic City. Так, Чувак була каже, така сама you хуйня. have some change? І я витягаю гаманець, реально дурак. Ні, тобі не треба такого робити, розумієш? А як треба поводитись, коли... Сказати ні. То страшно. Тож він був великий. Він був великий. Я реально витягаю гаманець, а він руку туди. Але коли ти до нього підіймаєш голову, воу, типу, чувак, що ти робиш? І він зразу отак. А вони на лоха отак беруть. Очевидно, що. Вечірній Джеральд. І так, я вам хочу представити компанію Real Car. Це автомобілі США. І зараз я детальніше вам буду розповідати, що в цих автомобілях є такого, чого нема в автомобілях, куплених на автобазарі. Одразу зверніть увагу на значок цієї марки автомобіля. Це означає любов. Так, переходимо до найважливішого. В цьому автомобілі є руль. Якщо ви купите автомобіль в Real Car, ви будете мати ось таку фару. Компанія Real Car пропонує автомобілі США. Увага! Важлива деталь! У автомобілі, придбаному в Real Car, ви будете мати змогу їздити на колесах. А от на задньому сидінні з бабою вже можна щось, наприклад, пограти в тетріс або в чувачі. В цій машині можна сидіти. Ой, вдарився в голову. Сів і робиш отако. Ей, тьолки, здорово, я вже їду до вас, сідайте. До речі. Двері закриваються отак-от. Перед тим, як виїжджати на дорогу, обов'язково подивіться вліво. Ну, це так, про всяк випадок, щоб нову машину зразу не розбити. Також я хочу вам показати ще одну цікаву деталь. Це дзеркало. Обережно дивимося, щоб зараз ми не зняли рекламу на $20 000. Тут ви можете побачити компанію Real Car, яка... Я вже говорив 100 разів про то, але я буду повторювати то стільки разів, скільки я захочу, бо тому що я такий крутий. Я сиджу як батя, в ній дуже багато місця. Так, ми закінчуємо тест-драйв автомобіля Acura. З вами був Джеральд Естрада, це шоу «Вечірній Джеральд». Залишайтесь з нами і не будьте дебілами. Купляйте машину в нормальних конторах, а не на автобазарах і на OLX-ах.
Цьомаю мої лапусики. Real Car Tract. Авто зі Штатів. Швидко та за найкращими цінами. Вечірній Ой, Джеральд. З тобою треба Джеральд говорити. Джеральд. та. Джеральд, як тобі наш гість? Він тобі подобається? Ой, така файна киця. Вже Дякую так хочу за з тобою комплімент. їхати в Слухай, ми сьогодні Америку. з тобою ще, звісно, хотіли би поговорити на пару речей, а перед тим хотіли би попросити, може, тобі нам щось заграв. Окей. Да? Ранчик? Ти що, марионик? А, окей. Давай заграємо. Будь ласка, гітару. Гітару, та? Їбать, що тут відбувається. Окей. А ти можеш заграти якусь, там, я не знаю, американську пісню? Ти в основному Американську українську? пісню? Да. Окей. Це ти вирішив спеціально збити. Ну-ну. А що співати американською? А ну, Я не якусь пісню Віктора Павліка. знаю. Я не знаю, Віктор. Добре, які українські пісні знаєш? Окей. Окей, можеш щось океанелзі співати. Ну давай. Твої зелені очі так дивляться на мене, так дивляться на мене, що цілий світ Гарно. навколо ніжно-зелене. Твої зелені очі без слів і без обмежень ніяк не помічають очі мої. І навколо ніжно. Ей, чому я зупинитися не зміг? І як мене збивають сніг. І знов збивають сніг. Я не кидав нічого. Це був пранк. Твої зелені Очі. Файно. Ти що, здурів? Я не знаю, як Юра, ну я сиранув свої пару разів в труси зі страху. Чоловічку золотий, ми тобі дуже дякуємо, що ти прийшов до нас. Дуже дякуємо. У нас є ще для тебе подарунок. У нас люди просто так не приходять до нашої програми, тому що у нас є партнер. Це Бургерштат. Бургерштат. Який приніс тобі бургер-пасочку на Великдень. Так, нашому гостю чорненький підгорівший бургер. Дякую. Чому? Так, смачний. Супер, Вуйко! О, дякую. Дуже вам дякую за паличку. Дякую. Це вже можна їсти, так? Дякую. Вже на потім.